Село Абринка, що в Мукачівському районі, не має жодного автобусного сполучення з іншими населеними пунктами. Жителі села змушені самотужки вибиратися звідси, адже жоден рейсовий автобус тут не проїжджає. Практично відрізані від світу. Вибратися з села місцеві можуть виключно за допомогою власних транспортних засобів. Однак така змога є далеко не в кожного і не завжди. Виїжджають за покупками тут рідко. При цьому закупляють все необхідне як для себе, так і сусідам. Ну, хотілося, щоб, звичайно, щоб був автобус, щоб люди могли хоч якось добиратися. Я сама особисто просила голову ОТГ, щоб дав хоча б два рази на тиждень. Село не проїзне. Щоб скористатися громадським транспортом, люди проходять чималу відстань до траси. Там їм доводиться зупиняти автобуси на дорозі, адже зупинки як такої там немає. Якщо літом із ситуацією ще намагаються миритись, то з настанням холодів незручностей з доїздом стає все більше. Автобус із села не їде, а йдемо, я знаю, на трасу. Треба йти більше як півгодини, доки вийти. Хто як, ну, молоді мають, то скорше вийдуть, а старші вже так і не беруть. Потреба в громадському транспорті є, кажуть місцеві. Ну, це треба, бо їздити, бо є і пенсіонери, і десь дитина хвора, то й треба піти в больницю провірити, чи як там, ну, то й попробуйте наймати машину. Машини дорого стоять, ну, я знаю, там, котрі як шофер хоче взяти. А на автобус то намного б дешевше було. Староста села переконує, що здійснювати пасажирські перевезення в Абринку невигідно, тому що користуватися послугами перевізника буде не так багато людей, а стан їхніх доріг просто відлякує водіїв. На даний час перевізники не хочуть їздити в село, тому що мало людей і їм невигідно. У кожній хаті є машини. Вони їздять за продуктами, за там скупляють оптом, і так, що я думаю, що так, як і було, перевізникам не буде вигідно їх возити. І перевізники не згідні їхати, тим більше нема нормальної дороги, хоч зроблено проєктно-кошторисна документація на 17 мільйонів, з тих 17 мільйонів зробили 300 метрів асфальтного покриття. В зв'язку з відсутністю коштів припинили будівництво дороги. Нещодавно в селі почали зводити автобусну зупинку, однак роблять це без належної процедури та дотримання вимог. Рішення збудувати зупинку прийняли неофіційно, без проведення сесії та винесення цього питання на розгляд депутатів. Як бачимо на кадрах, зупинка саморобна, приварена до шкільного паркану. Тож, замість того, щоб за всіма правилами та погодженнями збудувати автобусну зупинку та відновити транспортне сполучення, тут встановили формальну споруду, яка не виконуватиме своєї функції. Та ще й не зрозуміло, з яких матеріалів. За словами старости, матеріали закупляли за власний кошт, нібито волонтерська допомога місцевих депутатів та підприємців. Однак дещо запозичили й без дозволу. Зокрема, безслідно зник пісок з території школи. Місцеві кажуть, що цей пісок був завезений на використання будівельних робіт саме для школи. Цей пісок був завезений рік тому, вже більше як рік тому, як робилися внутрішні прибиральні. Вони завезли більше того піску, і там той пісок залишився, пісок щебень залишився, і я використав його для стяжки, для зупинки. Робили якийсь проєкт? Нічого, без проєкту, без нічого. Я согласував з сільським головою. Чия правда в цій ситуації залишається невідомим. Місцеві жителі сподіваються, що влада все ж таки доведе зупинку до ладу та збудує її, дотримуючись всіх правил і відповідних стандартів.